і підтримка нового голови держави у боротьбі з корупцією в Україні. Саме на неї розраховують в Академії державного управління при президентові. Про це під час сьогоднішньої зустрічі із консулом Туреччини розповів керівник закладу. Він додав, що новий президент також має розуміти важливість професійної підготовки публічних службовців з огляду на міжнародний досвід. Представник Туреччини побажав позитивних змін для України із новим головою держави та додав, що двосторонні відносини між нашими країнами наразі розвиваються у стратегічному порядку. Перш за все, я хочу привітати український народ з успішним проведенням виборів президента. Я дійсно хочу, щоб результати були позитивні для країни. Хочу відмітити, що двосторонні відносини між Україною і Туреччиною розвиваються у стратегічному порядку. Ми сподіваємось, що від імені усієї Туреччини, що і новий лідер України дійсно зміцнить цю співпрацю. Право президента поміняти керівництво академії. До речі, у нас керівника Національної академії немає, бо пан Порошенко його своїм указом звільнив з посади від 5 квітня. У нас є плани на цей навчальний рік, на цей календарний рік. Ми їх виконуємо. Ми займаємось набором на 2019 рік, проводимо активну профорганізаційну роботу. Буде корекція, будуть якісь, так сказати, носити пропозиції, що треба нам змінювати в наших навчальних планах. Ми це обов'язково врахуємо.